Hey, коуч! Хола, бонжорно, привіт! У мене хороший настрій сьогодні. Ось я, користуючись такою нагодою, вирішив передати привіт. Ось зараз. Ну, зараз я жартую. Друже, дуже хотів висловити тобі свою подяку. Дуже, хоча в нас товаро-ринкові відносини, але час – це гроші, ти тратиш свій час, свої знання. Ось, я перш за все хотів тобі подякувати за допомогу. Не знаю, чи я би сам зміг добитися такого результату, який зараз в мене є. Результат хоч невеликий, роботи ще багато, але мені подобається моє відображення у дзеркалі. Тобто я вже худий, я гарно виглядаю. Я зараз гублюся в враженнях. Я навіть не знаю, як мені більше подобається, коли в мене торс поголений, чи коли мохнатий. Тобто, і коли голий торс, воно виглядає естетичніше, з волоссям якось серйозніше. Мені подобається естетика, тобто, яка зараз хоча б наразі є. Тобто, вже в зеркалі видніються майже більш кубики. Мені подобається. Надіюсь, будемо працювати в тому ж ключі. Також перепрошую за мої відхилення, тому що ти тратиш час, енергію. Я трачу свої зусилля, час, гроші. Але іноді от читмілюся з покусою, така ми відхилялися від норми, але варто було от всім. Бачиш, я просто кожен день на вихідних слегка читмілився. І тому було таке, як відхилення від норми, буксування. Зараз ж я вважаю, що за останні 2 тижні 2 кілограми, результат дуже хороший. Ось. Ну, це 2 кілограми, це завдяки тому, що я не вживав солі, зійшли отьоки. Я так думаю. Ось, я заглиблююсь в філософію. Все одно, друже, дуже дякую тобі за допомогу. Мені подобається те, що я бачу. Надію ще підтягнути гормоналку, тому що в мене я перепутав дані, в мене тестостерон ще нижче впав. Ось, надіюсь підтягнути гормоналку. З тобою будемо працювати. До нового року буде результат бомбезний, я вважаю. Дякую за допомогу, ще раз, я безмежно вдячний, мене переповнюють емоції просто, не знаю чому, можливо я закоханий, і так смішно зараз, блін, це все виглядає, і в мене голос такий збивчий, все одно, ще раз дуже дякую тобі за допомогу, дякую, що ти мені допомагаєш. Незважаючи на те, що на початку нашої співпраці були деякі відхилення, що я планував взяти піврічний абонемент, ти мені навіть пропонував розтермінування, але я, на жаль, не зміг оплатити через внутрішні робочі збої. Ось, але все одно ти мене не кинув, не відмовився від співпраці зі мною. Можливо, побачу потенціал, не знаю. Ще раз дуже дякую. Працюємо далі.